Україна взяла участь у щорічній конференції Асоціації європейських ліг боротьби з раком. Вона об'єднує представників неурядових організацій. Експерти допомагають розробляти національні стратегії боротьби з онкологічними захворюваннями і виносять їх на розгляд політиків. Конференція, що тривала два дні, цього року відбулась у Берліні. Ми намагаємося покращити доступ хворих до лікування, тому що в цьому аспекті є певна нерівність, як між європейськими країнами, так і всередині них. Я вчора, знаєте, задала запитання представникам всіх європейських країн, які, власне, представляють своєї країни Лігу раку, яке в них недофінансування онкології в їх країнах. Так от, в Європі нема ні одної країни, ні одної, яка в повному обсязі не фінансує 100% потреби онкохворих. Немає ні одної країни. І всі люди мені наголосили, загальнообов'язкове державне медичне страхування. І як тільки ви це зробите, у вас питання буде вирішено.